нашій зустрічі ми будемо говорити про книгу пророка Ісаї. Як бачимо, тема називається «Ісая – старозавітній євангелист». І не дарма так називається ця зустріч. Тому що, хто, напевно, багато з вас вже читали книгу пророка Ісаї, і вона дуже тісно перегукується з євангельськими подіями. І таке враження складається, коли ми читаємо книгу Ісаї, здається, що автор, той, хто писав книгу, вже перед тим прочитав Євангеліє. Таке враження, правильно, складається. Незважаючи на те, що автор насправді писав книгу багато століть до того, як відбулись євангельські події. Тут бачимо на зображенні сувої, частина, фрагмент сувою, який був знайдений в Кумранській пустелі, в печерах поблизу Мертвого моря, і там був знайдений один довгий сувій книги пророка Ісаї. Це так просто, щоб ми побачили. Отже, Ісая, саме його ім'я має значення, з єврейської це означає «Господь» або «Яхве спасає». Вже саме ім'я Ісаї є символічним. Він є історичною особою, більшість навіть науковців не сумніваються в його історичності, тому що, наприклад, щодо інших пророків, деяких немає якихось таких певності, а от щодо Ісаї там майже немає сумнівів, що була така особа історична, ім'ям якої названа також книга. Отже, він здійснював свою пророчу місію на переломі друга половина 8 століття і початок 7 століття до нашої ери. Отже, бачимо, скільки століть відділяло його від подій євангельських, як історичну особу. На початку своєї книги, його книги, названої його іменем, вказується період його діяльності. Це за часів правління царів Юдеї, Узії, Йотама, Ахаза та Єзекії. Це якраз приблизно в рамках цього друга половина 8-го, початок 9-го століття. Отже, що про нього ми знаємо? Те, що він був одружений, і його дружина, про яку згадується в 8-й главі книги, так ось вона називається пророчицею. Нам невідомо про її якусь особливу пророчу діяльність, але його діти, двоє дітей, носили символічні імена. Одне ім'я було Шеар-Ашу, що означало рештка, наверниця або поверниця, лише частина якась. І також друге, ім'я другого його сина була Магер-Шалал-Хашбас, яке також має символічне значення, де говориться про руйнування сусідніх держав, які мали, запогрожували в той час юдеї. Отже, щодо його смерті, в Святому Письмі немає ніякої згадки про його смерть. Лише відомо, що з інших розповідей давніших, про легенду, згідно якої він загинув в часи правління безбожницького царя Манасії, який в часи якого занепав культ Яхве, який пропагував культ різних чужих богів. І він загинув, згідно цієї легенди, мученичою смертю, його було розрізано пилою на дві частини. Тобто так, посланні до євреїв є згадка про мучеників, де говориться, перераховується кількість мучеників, свідків, які засвідчили свою віру своєю смертю, кров'ю. І говориться про тих, які також, яких тіла були перерізані пилою. Тобто, можливо, це натяк на цю легенду. Його імені, як вже сказав, присвячується книга. Вона налічує 66 глав. Це найбільша книга пророча і, напевно, найбільша книга в Святому Письмі, яка є. Як бачимо, за цей короткий час, годину, нам буде важко охопити весь матеріал, який міститься в цій книзі, тому будемо звертатися лише до деяких основних тем. Отже, як я вже говорив, що його часто зараз називають, характеризують як старозавітній євангелист, і одна з таких причин є та, що єдиний раз, коли згадується в Святому Письмі, в євангельських розповідях, коли Ісус Христос читає взагалі якийсь текст, він читає книгу пророка Ісаї. І ця подія описується в Євангелії від Луки, в 4 главі.
де він заходить в синагогу, розгортає собі Ісаї і зачитує один уривок з Ісаї. Це була 61 глава книги Ісаї, перші два вірші, де були слова «Дух Господній на мені, бо він мене помазав. Послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненним визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». І пізніше він додає, коли згортає книгу, додає, зазвичай в синагозі після того, коли хто читав Святе Письмо, він мав нагоду прокоментувати цей уривок, тобто надати якийсь актуальний коментар щодо прочитаного тексту. І коментарем Ісуса Христа було те, що він сказав, що сьогодні збулось це писання у ваших вухах, натякаючи тим, що він є тою особою, яка є покликана звіщати Євангеліє, добру новину. Також більшість євангельських подій починаються з проповіді пророка Івана Хрестителя, який звіщає слова, які також містяться в книзі пророка Ісаї. І слова є ці: «Готуйте Господеві дорогу, голос вопіющого в пустині, готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки його». Так виступив Іоанн Хреститель, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення, покаяння на прощення гріхів. Отже, він цитує також книгу пророка Ісаї, це є 40 глава, з 3 по 4 вірш. Отже, бачимо вже, як тісно переплітаються тексти, які містяться в книзі пророка Ісаї, з новозавітніми подіями. Тепер щодо самої книги, вона містить 66 глав, і так умовно, тому що дуже важко якось чітко поділити її, але ми можемо поділити її на таких, так, якщо загальний поділ зробити, її часто ділять на три частини. Ну і першу частину ми трошки більше розділили, тому що ми, можливо, більше трошки приділимо її уваги. Отже, пророцтва стосовно Юди і Єрусалиму, так загально, пророцтва стосовно народів, це є з 13 по 23 главу, це є такий блок, де міститься збірка пророцтв, які проголошують суд над народами сусідніми, тобто Асирія, Вавилон, інші народи. Пізніше знову є серія пророцтв ескатологічних про останні дні. І також знову з 28 по 33 главу пророцтва стосовно Юди та Єрусалиму. В більшості зосереджені, які стосуються політичної сфери. З 33 по 35 також є серія ескатологічних пророцтв, і з 36 по 39 є розповіді про події, пов'язані, в яких бере участь сам пророк Ісая, і це за часів царя Єзекії. В час облоги Єрусалиму дуже важкий період для юдеї, коли асирійський цар Сенахеріб після спроби повстати царя Єзекії проти Асирії оточує Єрусалим, тобто він руйнує, захоплює всю Юдею, облягає Єрусалим, і фактично цар Єзекія залишається в облозі з тими мешканцями Єрусалиму. І про них навіть є згадки в аналах асирійських, де говориться, де сам Сенахеріб описує, говорить, що він заключив царя Єзекію, немов пташку в клітці. Але чудесним способом Єрусалим тоді був врятований. Здебільшого такі облоги закінчувалися тотальним руйнуванням міста, храму повністю. В випадку цієї події чудесним способом, і саме ця подія так характеризується в книзі пророка Ісаї, що Бог врятував своє місто Сіон. І там описуються також події, пов'язані з молитвою Єзекії, царя, який молився, просив про допомогу, також заступництвом Ісаї. Далі з 40 по 55 главу є дуже багато пророцтв, які, ну, різні теми там зібрані, але в основному сам тон, який задають ті пророцтва, є дуже позитивний, на відміну від попередніх, де є дуже багато засуду і критики Ізраїля і юдеї, то в цих з 40 по 55 главу дуже такі позитивні пророцтва, які підбадьорюють народ, закликають його залишити Вавилон, грішне місто, і повертатися до Єрусалиму, до Сіону, відновлювати зруйнований Єрусалим.
Також з 56 по 66 є подібні слова підтримки, де також підбадьорюються тих, які зневірились в можливості, що Господь їм допоможе. Їм здавалося, що Господь вже забув, що Він не може їм допомогти, що Він занедбав свій народ. І ці слова Ісаї якраз підбадьорюють, що Господь не забув народу свого і чекає, його обітниці здійсняться в скорому часі. Просто потрібно вірити і сподіватись на швидке відновлення Єрусалиму і храму. Це вже після зруйнування храму вавилонянами. Тепер почнемо розглядати такі основні теми. І перша така тема, яка є досить актуальна і в наш час, це є критика соціальної сфери, критика соціальної несправедливості. Ця тема, яка містилась також в пророка Амоса, є також гарно висвітлена в пророка Ісаї. І його критика і також зараз є досить актуальною. Кілька уривків можемо зачитати. Це слова звернені здебільшого до верхівки, до правителів, які відповідали якраз за ситуацію, таку жалюгідну ситуацію в Юдеї, де кривдилися ті незахищені верстви населення. Горе тим, що зло добром звуть, а добро злом, що з пітьми роблять світло, а з світла пітьму, що гірке роблять солодким, а солодке гірким, що за хабаря роблять винного правим, а правому відмовляють його право. І там в 5 главі є така ціла серія таких подібних схожих пророцтв, засуду. І в 10 главі також продовжується ця тема. Горе тим, що несправедливі видають закони, що пишуть приписи жорстокі, щоб відправляти в богих без правосуддя, щоб позбавляти права бідних у моїм народі, щоб з удовиць користь тягнути та сиріт обдирати. І що ви чинитимете, як прийде кара, коли насуне погибель здалека? До кого вдастеся по допомогу? Де дінете ви скарби ваші? І не залишиться вам нічого, хіба зігнутись поміж бранців та полягти між убитими. Більшість цих пророчих закликів, які пророк Ісая звертав до верхівки, взагалі він один з тих пророків, які мали доступ до царя і в Єрусалимі, вони були мешканці Єрусалиму і мали прямий контакт як з царем. Наприклад, в 7 главі пророка Ісаї описується його безпосередня зустріч з царем Ахазом. І також в главах 36 по 39 говориться, що він постійно спілкувався з царем Єзекією. Отже, він мав безпосередній контакт з царями і за допомогою через своє слово міг доносити їм слово Боже, волю Божу. І також до правителів, до різних там управителів, скажімо так, еліти Єрусалимської. Як свідчать багато цих закликів, їхня мета була спонукати народ змінитися, навернутися. Якось змінити цю жалюгідну ситуацію, коли ми зараз говоримо про соціальну сферу. Натомість це слово залишилось непочутим. І зараз ми ще повернемося трошки до розглянемо ці пророцтва засуду, де жертвами основними, які виступають в цих промовах, є якраз ті нижчі, незахищені верстви населення, сироти, вдовиці. А ті, хто звинувачуються, лідери, олігархи, там також дуже багато описується якраз про тих, які збагачуються нечесним шляхом, які оббирають в Бога, забирають їхнє майно, використовуючи їх там про кредиторів, які дають землю в кредит, пізніше ті, які не мали змоги віддати, їх позбавляють різних прав, навіть закінчуватись могло і рабством борговим. І він заклик є змінитися. Отже, адресати, ті, які чули цю пророчу вістку, мали можливість вибирати або прислухатись до Слова Божого і жити, або відкинути це слово і таким чином приректи себе на суд Божий. І це особливо гарно помітно в першій главі книги пророка Ісаї, де цей заклик особливо гарно видно. «Омийтесь, станьте чистими, усуньте з перед моїх очей нікчемні ваші вчинки. Перестаньте чинити зло, навчіться добро чинити. Шукайте правди, захищайте пригнобленого,
Обороняйте сироту, заступайтесь за вдову. Ходіть же й розсудимось, говорить Господь. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Коли б, мов, кармазин були червоні, стануть, як вовна. Як схочете бути слухняними, то їстимете від благ країни. А як затнетеся і бунтуватиметесь, то меч пожере вас, бо уста Господні так говорять. Отже, є вибір прийняти Слово Боже або відкинути. І, відповідно, вибір залишитися, жити, або все може закінчитись дуже трагічно, руїною юдеї. І, як історія нам показує, слово пророче не було почуте, і це закінчилось руїною. В 5 главі, в так званій пісні про виноградник, є така притча, через яку пророк намагається звістити суд і подає причини цього суду на народ Ізраїля і юдеї. Тому що спочатку з історії відомо, що в 722 році був зруйнований Ізраїль, Північне царство, а пізніше в 701-му вже в тій частині сильно було поруйнована Юдея, Південне царство. Це так, щоб трошки до історії звернутися. І отже він починає цю притчу словами пісні про виноградник, де розповідає, що Господь, або господар виноградника, тут він представляє Господа як господар виноградника, а виноградник як народ свій, Ізраїль. І Господь знайшов, посадив дуже добірний, гарний виноград, який, від якого сподівався отримати дуже гарні плоди. Він дбав дуже про нього, огороджував його, одобряв, обрізував. Але з часом він не оправдав його надій, тому що він сподівався отримати солодкий виноград, оскільки сорт винограду був дуже добрий, але насправді отримав кислий виноград, тобто він здичавів. І тут він закликає слухачів, мешканців Юдеї, розсудити між виноградником і тим господарем, який посадив, виноградарем. І каже, що він має тепер зробити з тим виноградником, якщо він вже все, що міг зробити, докласти всіх зусиль можливих для того, щоб він приніс добрі плоди, зробив, тепер залишається йому єдине – це викорчувати цей виноградник або залишити його, покинути його, перестати дбати про нього. І далі подає причини. Подає, так якби, розв'язку цієї притчі, ким є виноградник і ким є виноградар. Виноградник Господа сил – то дім Ізраїля, мужі юдейські, любе його садиво. І ждав він правосуду, аж тут пролиття крові. Ждав правди, аж тут голосіння. І якщо ми візьмемо єврейський текст, там дуже ті слова дуже близькі за звучанням. Він очікував правосуду, що в єврейській мові звучить як мішпат, правда, здійснення правдивого суду, але отримав мішпах, пролиття крові. Він очікував справедливості, правди, цидика, але отримав це ака, що є голосіння скривджених, ті, які плачуть, заносять свої молитви від страждання, крик і ламент до небес, який доходить. Отже, ця притча дає нам зрозуміти, що Ізраїль, який не приніс доброго плоду, має бути покинутий Господом. І таким чином це звіщає кінець Ізраїля. Ізраїля і кінець Юди, який стався в історії, з історії, нам це відомо, це відбулося. Але в 27 главі книги пророка Ісаї подається, згадується знову про виноградник і про майбутні сподівання і обіцянки, що Господь все ж таки відновиться виноградник і буде дбати про нього знову. І там є такі слова. Того дня скажуть, любий виноградник, співайте про нього, я Господь його сторож. Я щохвилини його поливаю, і щоб нічого з ним не сталося, я стережу його. Вночі і вдень. Я більше не маю гніву, а якщо б були в ньому будь-яки і тернина, то я пішов би на них боєм, спалив би їх усіх до одного. Отже, бачимо, що обіцянка, є надія, що колись цей виноградник буде відновлений. Тепер інша тема, яку часто ми зустрічаємо на сторінках книги пророка Ісаї, це є
слова, які стосуються сфери політичної і здебільшого зовнішньої політики, оскільки період був дуже складний, вони перебували під ярмом Асирійської імперії і намагались звільнитись з цієї імперії. Тобто, взагалі, оскільки пророк проповідував довший період часу, там були різні події. Частина його діяльності відбулася ще до того, як Асирія зробила Юдею своїм васалом. І це було за правління царя Ахаза, коли була інша загроза з боку сусідніх держав, з боку Ізраїля, Північного царства, і з боку Сирії. І тоді Ахаз вирішив, що він буде звертатися по допомогу до асирійського царя. Тоді був Тіглат-Пілесер царем Асирії. Тоді як Ісая сказав йому звістити, що Бог йому звістив, щоб Ахаз не здійснював цього кроку, не просив на допомогу царя Асирійського, а натомість довірився цілковито волі Божій, поклав всю свою надію на Бога. І єдина його умова цього успіху, такого політичного, що вони мали витримати цю загрозу з сусідніх держав, це було довіритись Богу і вірити. І Ісая, це в 7 главі книги пророка Ісаї, де він говорить, що але вони мають вірити. І каже, якщо ви не повірите, тоді не встоїтеся. Якщо будете вірити, тоді все буде добре. І саме якраз цієї події стосуються також відомі, які в Новому Завіті слова пророцтва про дитятко, про те, що діва має зачати дитятку і народити, і дасть йому ім'я Імануїл. Ці слова, які були звіщені в часи царя Ахаза, мали вістувати надію цареві Ахазові, що його династія буде продовжена, династія царя Давида буде продовжуватись, його царство встоїться після тої облоги. Пізніше, звичайно, вони мали своє сповнення в події народження Ісуса Христа, як справжнього і найбільшого царя, який нашим залишається, царем з роду Давида, який є також ім'я Еммануїл, з нами Бог, реалізував в своєму житті. Отже, критика цих тих нерозважливих зовнішньополітичних кроків також виражалися в часи царя Єзекії, коли вони намагалися укласти угоду з Єгиптом, що суперечило Божій волі. І після того, як вони уклали цю угоду з Єгиптом, пророк Ісая виголосив такі пророцтва, Слово Боже, щодо Юдеї. Горе тим, що йдуть по допомогу в Єгипет, що покладаються на коней, що надіються на колісниці, бо їх, мовляв, багато. Та на кінноту, бо вона, мовляв, вельми сильна, а на святого Ізраїлевого не зважають. Господа не шукають. Та він же мудрий, він нашле лихо, і слів своїх він не відкличе. Він устане на дім безбожних і проти допомоги злочинців. Та ж єгиптяни – люди, а не Бог. І коні їхні – тіло, а не дух. І як Господь простягне руку свою, той помічник спіткнеться, і той, кому допомагав він, повалиться. І всі вони загинуть разом. Отже, основна провина, яка тут засуджується, це те, що вони замість того, щоб покласти всю надію на Бога, вони поклали всю надію на військову потугу сусідньої держави, з якою уклали союз, на Єгипет. І тут якраз засуджується недовіра до Бога. Ісаїв, взагалі, його також часто називають пророком віри, тому що саме в його словах дуже часто віра є дуже вирішальна. Або вірити і встоятися, а хто не вірить, той не встоїться. Тобто це є умова спасіння, це є віра. Тепер також звернемося трошки до теми Божої святості. Я вже говорив, що книга пророка Ісаї дуже тісно переплітається з євангельськими подіями, з Євангелієм. Але також із в християнській літургії дуже часто ми можемо почути теми, мотиви, слова, вирази, які взяті з книги пророка Ісаї. І зараз ми звернемось до 6 глави книги пророка Ісаї,
де розповідає пророк нам про своє видіння, яке він мав в храмі, і де він бачив Господа, який йому об'явився як цар, який висідає на престолі, оточений своїми слугами, які Ісая про них говорив, вони були серафи, серафими, що ми їх називаємо. І він описує це видіння, де ті серафими проголошують святість Божу. Де якраз та пісня «Три святе», вона міститься в 6 главі пророка Ісаї. Того року, коли помер цар Узія, бачив я Господа на високім і піднесенім престолі. Поле його рис наповнювали храм. Над ним стояли серафими. Кожен мав по 6 крил. Двома закривав собі кожен обличчя, двома закривав ноги, а двома літав. І кликали один до одного: «Свят, свят, свят Господь сил! Вся земля повна його слави!» Підвалини порогу хиталися від того гомону, а дім став повен диму. І я сказав: «Горе мені! Пропав я, бо я людина з нечистими устами, і живу я між людьми з нечистими устами. Мої ж очі бачили царя Господа сил». І підлетів до мене один із серафимів з жаріючим вуглем у руці, що взяв його кліщами з жертовника. Він приторкнувся ним до моїх уст і мовив: «Приторкнулось оце до твоїх уст, і взято від тебе твою беззаконність, і зник гріх твій». Тоді почув я голос Господній, що говорив: «Кого б мені послати, хто нам піде?» І сказав я: «Ось я, пошли мене». Отже, бачимо тут дуже багато відомих вам слів, які ви чуєте також в божественній літургії. Це і «Свят, свят, свят Господь Саваот», «Вся земля повна його слави», і також «Оце приторкнулося твоїх уст і взялось від тебе беззаконня твоє». В цій події бачимо великий контраст між святістю Божою і грішністю людською. Перша реакція Ісаї на святість, про яку він чує, яку восхваляють серафими, які також відділяють його від святого Бога. Перша його реакція – це визнання свого гріха, визнання своєї грішності. І визнання своєї недостойності бачити і чути те, що він чує. І також він тут сповідає не тільки свій гріх перед святим Богом, а сповідає також гріх свого народу, що він є, який він представляє як пророк. І реакція з боку Бога, з тої святої сфери, скажімо так, зі святилища, це є очищення його гріха. Серафим бере вугілля з жертовника і таким чином доторкається до його уст і забирає, відкупляє його гріх, і він звільняється від свого гріха через такий обряд очищення. І тоді лише він може почути голос і відповісти готовністю на місію, яка на нього буде покладена пізніше. Тут, як я вже говорив, підкреслюється особливо святість. І взагалі в книзі пророка Ісаї більше, ніж всіх решта книг, підкреслюється саме святість Божа. І Бога називає... Титул Бога в книзі пророка Ісаї є «Святий Ізраїля». І дуже часто наголошується на те, коли люди відкидають вістку і пророцтва пророка Ісаї, говориться, що вони зневажили, відкинули слово «Святого Ізраїля». Або взагалі говориться, що вони відкинули «Святого Ізраїля», не захотіли прийняти його волю. Також, що святість не є сумісна з гріхом. І Божа святість в книзі пророка Ісаї особливо має етичний вимір. Не тільки такий ритуальний вимір, як, наприклад, ми могли читати в книзі Левіт, де святе, не святе, відділяється. Тобто там все дуже так більше ритуальний підхід, ніж етичний. В пророка Ісаї святість Божа асоціюється завжди також з його праведністю і справедливістю, і з вимогами праведності. В 5 главі книги пророка Ісаї говориться, що Господь сил на суді вознесеться, і Бог святий у справедливості проявить свою святість.
Тобто його святість проявляється в справедливості. І всяка несправедливість, особливо коли вона є така закостеніла і вони не бажають навернутися, вона мусить бути покарана. Ісая визнає свій гріх і також від імені свого народу визнає гріх народу. Бог очищає його. До речі, слово серафті, то що серафими, воно також має значення палющі, ті, які палять, спалюють. І напевно, що цей обряд доторкнення палаючим вугіллям до уст мусить бути болючий. І таким чином це вказує також на ту біль і страждання, через які народ має бути очищений. І також, через які Ісая був очищений, і також весь його народ має бути очищений, пройти таке очищення через вогонь, через страждання, через руйнування. І це особливо гарно описується в першій главі книги пророка Ісаї, де засуджується грішність міста Єрусалиму і описується про його майбутню славу після процесу очищення. І сам процес очищення описується як переплавлювання в вогні, так як очищається срібло, так само має бути очищене місто Святе Єрусалим. Це перша глава книги пророка Ісаї, 21 вірш. «Ой, якою ж стала повією столиця вірна, сповнена правосуддя, в якій панувала справедливість, тепер же душогубці. Срібло твоє жужелью стало, вино твоє розчинене водою, князі твої бунтарі і спільники злодіїв. Усі на гостинці ласі, за дарунками так і женуться. Сироту вони не обороняють, а справа вдовиці до них не доходить. Тим-то ось слово владики Господа сил Ізраїлевого сильного. О, я відплачу моїм противникам і воздам моїм ворогам. Я простягну на тебе мою руку і розтоплю в горнилі твою жужель та відділю все олево від тебе. Поверну тобі правителів, як здавна було, і радників твоїх, як колись було, тоді назвуть тебе містом правди і столицею вірною. Сіон буде відкуплений правосуддям, а його праведники – справедливістю». Отже, говориться про те, що про ситуацію, в якій зараз опинився Єрусалим, і про те, як Господь його хоче повернути йому давню славу праведного міста, міста святого. Але це має статись через процес очищення, який має пройти через страждання, через руйнування, які Ізраїль і Юдея перетерпіли в часі історії нелегкої.